з'явились непоодинокі факти закупівлі за готівку зерна поточного врожаю. Значить, я що прошу? Причому кажуть, що ціна навіть дещо вища, ніж по безготівці. Тобто це або схема по відмиванню грошей, по легалізації відмитих грошей. От, або будь-яка інша схема, можливо, по відшкодуванню податку на додану вартість. Значить, я доручаю Державній фіскальній службі разом з операторами ринку вжити невідкладних заходів по детінізації цього ринку і з'ясувати, що відбувається на ринку закупівель зернових і чому такі значні обсяги готівки надходять, необлікованої готівки, надходять на ринок.